никому не нужна. Ні тій стороні, ні цій стороні. Як ми жили, Януковичі, Горбачови, там, ну, які не були, ну ми жили. Війни не було, так? А ти не грошей, ні нічого, короче. Ну і оттуда починають, тоді перестрілка вийде. Особливо от це 4 дні так молотили, так що не дай Бог. Чим нагадує? Це схоже на те, як було на початку війни в 14-му році? Ні, це було хуже. Серйозно? Да. А чим саме? Та, ну, таких багато вистрілів не було. Ну це хтось стрільнув, ну хто знає, приїжджали, глядили, тут глянули, поколупались у ямки, знайшли осколок отакий. От. Говорять, та це 82-я упала. Ну мені від цього хоч какая вона упала. Мені... Щоб були матеріали, от, перемонтували, і все, воно стало от 14-го року і стоїть. Нічого. Ніхто нічого. Що думаєте, закінчиться, не закінчиться? Наверно, закінчиться. Как? Скоро? Ой, як вони там рішають в этом? Не знаю. Як вони? Ну і послали, ну, Кучму послали. Ну, хто Кучма такий? Якщо телевізор бачите, то говорять, він ніхто, самі говорять. Тут Ковтун говорить, а хто такий він? Він ніхто. Ну і як можна? Як можна рішати з ним питання якісь, якщо самі українці говорять, що він ніхто? Ну, як-то порішати, щоб воно мирно все було. Хто тоді тут буде? От як ви думаєте, коли, якщо буде мир? Ну, ми в составі України. Все равно, по-любому. Україна, вона і є Україна. Так. А там ці царі, не царі, или як їх назвати. Ну, пусть він візьме мою зарплату или пенсію. Побуде здесь, а я там в кресле посижу з їхніми там вилами, хирилами. І посмотрим, хто як рішить. Так же. Ну, яка ти, в тих мотивація? Що вони хочуть? Вони хочуть забрати оцю я частину. Я там не знаю. Ну, як ви думаєте? Вони хочуть забрати цю частину України. Як вам здається? Ну, як? Вони хочуть жити точно, як і я, і як всі остальні. Мирно і щасливо. Так. Я думаю так. Зачем це все було починати? Був референдум. Був? Його не признали. Можна було рішити мирним путем. Як? Зачем сюда надо было гнать всю технику, танки, людей, войну эту делать? Так? Я в эти года еще работал, ездил машиной, и это все видел, как оно откуда накапливается.